Вітаю в ефірі. Новини на годиннику 13.30. Ми продовжуємо інформаційний день середи, 10 жовтня. У студії працює Анастасія Бахор. Наслідок зіткнення двох автомобілів на Львівщині загинула жінка водій. Її чотирирічну доньку доставили в лікарню для огляду. Про це інформують у прес службі поліції Львівщини. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні, 10 жовтня, близько 8-ї години ранку на автодорозі Київ чоп у селі Орява Сколівського району. Зіткнулися автомобіль Хонда, яким керував 50-річний львів'янин на автомобіль та автомобіль Пежо. Внаслідок отриманих травм 23-річна водійка, мешканка Турківського району, загинула на місці події. Її Доньку медики доправили до лікарні. На місці події працює слідчо-оперативна група. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Також на автодорозі Київчоп, неподалік села Луб'яна Миколаївського району, зіткнулися автопоїзд та мікроавтобус Онуру. Одна людина загинула, ще шестеро травмовані. Про це повідомили у пресслужбі Нацполіції області. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 10 жовтня, близько 9 ранку. Як попередньо встановили правоохоронці, після зіткнення з автопоїздом мікроавтобус з'їхав у Кювет. Наразі правоохоронці встановлюють. Обставини події. У Львові сьогодні на вулиці Топольній 4 сталася пожежа у будівлі мебл меблевого складу. Як повідомили в обласному управлінні рятувальників, до них повідомлення про пожежу надійшло близько восьмої години ранку. Близько 9 ранку пожежу локалізували. А у Яворові надзвичайники вчора врятували двох людей. На вулиці Львівській, 28 о пів на п'яту вечора, у житловому будинку спалахнула пожежа. Про це повідомили у прес-службі рятувальників Львівщини. Загорілися на другому поверсі. Рятувальники загасили пожежу за 20 хвилин. Вогонь знищив дерев'яні сходи та декоративну обшивку. Людей рятували за допомогою висувної драбини. Через задимлення рятувальники працювали в спеціальних засобах захисту. А у Львові ж... Жінка та двоє дітей отруїлися чадним газом. Про це інформують в обласному департаменті з питань цивільного захисту. У середу, 10 жовтня чадним газом отруїлися 38-річна жінка та двоє дітей віком 8 та 14 років. Подія трапилася близько 3-ї години ночі на вулиці Карла Міклюша, 9, що на Сихові. Постраждали, госпіталізували. правоохоронці встановлюють обставини події. Ремонтні бригади Львівводоканалу ліквідують прорив на водогоні городок Львів. Про це інформують у прислужбі Львівської міської ради. Через прорив для частини вулиць у залізничному районі Львова подача води буде здійснюватися із пониженим тиском. Крім того, подачу води припинено в місті городок, селах Лапаєвка та зимна вода. 14 жовтня у Львові з нагоди Дня захисника України пройде марш військовослужбовців Збройних сил України, нацгвардійців та ветеранів УПА. Про це повідомили у прислужбі Львівської обласної державної адміністрації. Загалом участь у військовому параді візьмуть 1200 людей. Крім цього, центром міста пройде колона з 55 одиниць військової техніки та озброєння. Це військові автомобілі, броньовані машини, піхоти та десанту. Також у парку на валах відбудеться театралізований бій відділі. Упа проти військ НКВД глядачі дійства зможуть спостерігати за історичними подіями, посидіти у машині, якою користувалися вояки української повстанської армії, та послухати історичні розповіді. І це всі новини на цю годину. Важливо для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі lviv.tv. більше новин розкаже Сергій Барашевський вже о 17-й. Гарного вам дня.